Кількість хворих на коронавірус у світі перевищила позначку у 3 мільйони осіб. 276 людей з них померли. Найбільше інфікованих у США – майже мільйон. Ми повернулися до показників 31 березня, коли почалося різке зростання кількості випадків. Наразі стежимо за динамікою. Основне питання – як швидко ця цифра буде знижуватися? Чи взагалі буде? Тим часом країни починають поволі виходити із карантину. До прикладу, Італія із 4 травня дозволить відвідувати родичів, хоч і у масках. Тим часом в Ухані, звідки цей вірус власне розпочався, повідомляють про виписку останніх пацієнтів, які перехворіли на COVID-19. В Ужгороді справи невтішні. Захворювання підтвердили 142 осіб, із них 45 – медики. Медичні працівники обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака, які лікують хворих на COVID-19, записали танцювальне відео. Бригади працюють у цьому закладі позмінно, 7 днів поспіль, без виходу із лікарні. У зв'язку із різким збільшенням випадків захворювань на коронавірус в обласному центрі призупинили роботу ринків до 11 травня. Чи варто боятися повторного спалаху коронавірусу, ми запитали у лікарів. На жаль, наші старші люди, молоді, вони всі гуляють по вулиці, намагаються відвідувати якісь місця, що, в принципі, погіршує ситуацію з зараженнями. У нас дуже велика кількість інфікованих медичних працівників. Тому ці всі речі, вони продиктовані тим, що нам треба для тих людей, які не розуміють, що таке карантин, просто їх карати і заставляти їх уже в такому законному, примусовому способі сидіти вдома. Ужгородці до карантину ставляться по-різному. Дехто вважає такі заходи украй необхідними, у той час як інші кажуть, що вони надмірні. І це ж вважаючи на високу кількість інфікованих у місті. Думаю, що посилювати не треба, але треба на цьому рівні держати. У мене чоловіка, мама працює в тубдиспансері, того, звісно, є хвилювання. Заради дітей, заради себе, заради здоров'я нашого. Та яка думка? Надоїло вже все. Якби ж правду казали, ми ж не знаємо, скільки людей заболіло, скільки вмерло. Умирали й до цього. Чесно кажучи, дуже нагнітає, і я думаю, що цього не треба робити. Всі кругом здорові, будемо думати позитивно.